Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня необычное, очень интересное видео. Оно посвящено важной дате в жизни каждого человека, в жизни Земли и всей Солнечной системы. Оно посвящено Дню зимнего солнцестояния. Ну что ж, давайте разберем этот день и поймем, почему так важно этот день провести правильно. И знать об этом мне нужно вот эти все интересные данные. 22 декабря 2023 года – это день зимнего солнцестояния. Это практически начало солнечного года. Самый короткий день и самая длинная ночь. После 22 декабря начнет прибывать солнышко, день будет становиться длиннее, и мы начнем двигаться к дню весеннего равноденствия, красавице весне. Этот день всегда особый. Планеты Солнечной системы в период зимнего солнцестояния проходят гармонизацию с божественной волей, воплощенной в энергии центрального галактического Солнца. Идет процесс настройки новой восходящей эпохи света и зарождается новое духовное мировоззрение. Поэтому очень важно не только планетам эти энергии в этот день прекрасно сгармонизировать, но очень важен этот день для человечества. Кстати, после 2012 года каждое зимнее солнцестояние ощущается как особый день в году. И словно все процессы в течение года после этого все больше и больше ускоряются. Об этом говорят не только мои друзья, родные, но и многие наши подписчики. Похоже, после 22 декабря 2023 года это ускорение и настройка Земли на вибрации центрального галактического Солнца, вибрации Всевышнего, будет идти еще быстрее. Ведь сам день, в который происходит это важное космическое событие, выпадает в уникальное время. Благодаря ведической астрологии можно рассмотреть энергии Солнца, Луны, Земли и планет, которые будут формировать картину жизни последующего 2024 и даже последующих годов для человечества. В первую очередь рассмотрим день недели. Это пятница, за которую отвечает красавица Венера. А Венера отвечает за деятельность, связанную с красотой, с физическим самосовершенствованием. Это день дарения подарков и получения подарков, день дел для радости и счастья человека. Идем дальше. 22 декабря, почти весь световой день, мы будем получать энергию созвездия Ашвини, которая через Луну напрямую транслирует в сознание людей благоприятные энергии для любых инициаций и начинаний, которые связаны с изучением нового, связаны с закладкой фундамента важных дел. А так как это первая накшатра и это день зимнего солнцестояния, то это отличное время для того, чтобы планировать разные проекты, дела на весь 2024 год. И должно все получиться успешно, потому что это созвездие такое светлое, легкое и быстрое. Еще одна важная составляющая часть этого уникального дня – это Карана Ваниджа, в переводе «корова». Корова, которая дает молоко и все самое продуктивное в жизни человека. Так вот, вернемся к Коране. Корана – это элемент земли и означает инструмент, действие, дело, поступок. Так вот, Корана Ваниджа несет благоприятные энергии для дел, требующих больших усилий и продолжительного исполнения, и они пройдут легко и успешно. Куратор этих энергий – Венера, а значит, можно на этот день планировать всевозможные встречи, переговоры, общение с друзьями, с партнерами в кругу семьи. Кстати, за день недели отвечает Венера, и за Корану дня отвечает Венера. Венера, Шукрачария, позволяет проявиться одному и тому же качеству Венеры на разных полюсах. С одной стороны, с одного полюса Венера отвечает за красоту, за гармонию, за счастье, за радость, за наслаждение. Это вот один полюс. А на другом полюсе это у нас аскетизм. Сюда входит йога, астрология, аюрведа, эзотерика.
Уникальное сочетание благоприятных энергий дает полноту, гармонию, радость и счастье. Ну вот просто грех от Бога не воспользоваться этими уникальными энергиями для планирования добрых и позитивных дел. Но и это еще не все. Есть еще очень благоприятные показатели на этот уникальный день зимнего солнцестояния. Рассмотрим йоги, энергии, которые позволяют соединить части энергий в целое и получить сумму благоприятных или же неблагоприятных энергий. Йоги – это соединение, и они показывают качество отношений со всем, что есть в этом мире. Это очень важно, потому что это особенный тип взаимоотношений нашего тела и ума, или по-другому это взаимоотношения Солнца и Луны. В 7 часов 37 утра по Киеву начинается благоприятная йога, которая называется Шива. Шива – это божество, которое отвечает за дружбу, способность договориться, за согласие и за солнечный свет. Опять увеличение энергии. Шива – это солнечный свет. И 22 декабря рождение нового Солнца для нового космического периода. То есть солнышко получает дополнительный свет божественной любви через божество Шивы для нового цикла жизни Земли и всего человечества. Просто шикарно, великолепно. В этот день есть еще один важный благоприятный показатель – йога ситха, которая начинается в 8 часов 3 минуты утра по Киеву. И это йога, дающая энергию совершенства, завершенность и процветание, успех и исполнение чего-либо, аскетические качества, наслаждение плодами поклонения богам, сверхспособности как результат мистических практик. И здесь великолепные благоприятные энергии для того, чтобы этот день посвятить планированию, прекрасным светлым мечтам, которые принесут Земле, людям позитивную, созидательную энергию. Воплощению творческих созидательных идей и проектов также будут помогать практически все планеты Солнечной системы, которые раскроют в этот день свои позитивные энергии. Будут благоприятные аспекты. Так что же мы можем делать в этот уникальный день? В состоянии мира, гармонии и любви ко всему сущему мы можем планировать, мечтать, выражать Всевышнему и всей его команде творцов, планет, созвездий свое важное намерение. Но делать это нужно будет с любовью, выражать намерение с любовью творить и созидать на земле, в мире красивые, полезные дела для счастливой жизни. А еще можно заняться посевами семян, работой с рассадой, это и пикировка, пересадка, перевалка, а также с посадкой растений. Ведь это по западной астрологии время нахождения Луны в знаке Телец. А сочетание энергии Тельца и созвездия Ашвини позволяет заложить основательный фундамент для богатого урожая в 2024 году. И мы это уже проверяли несколько раз в 2023 году. Сочетание этих энергий просто супер для растений и для семян. Есть в этом дне одна ложечка, чайная ложечка дегтя. Это неблагоприятные энергии Караны Вишти, но она начинается уже после 16 часов 13 минут. Поэтому все важные дела с выражением своего намерения, с мечтами о будущем, с планированием проектов лучше начинать за час до 12 часов дня, потому что в 12 часов самое сильное солнце. И еще в течение часа или 1,5 часов после полдня. Вот это самая-самая большая сила Солнца, и мы тоже проверяли, очень хорошая энергетика для любого дела. Так что выбирайте с 11 до 13:30, выражайте свои намерения, планируйте, записывайте. Очень хорошее время. Тем более у нас есть время подготовиться к этому важному дню в жизни каждого человека. Заранее подготовьте бумагу, ручки, чтобы все записать и положить в конверт розового, голубого или белого цвета. Это цвета Венеры, поэтому подбираем под энергии этого дня цвета наших тех листов, на которых будем записывать. Хотела об этом не говорить,
Но так как среди подписчиков есть разные люди, все-таки скажу. Это день, когда можно планировать разные проекты. И все они в течение года осуществляются. Причем осуществляются и позитивные, и негативные. Только негативные, деструктивные планы приведут к самоуничтожению того, кто такое планирует и думает. Хочу напомнить, что силы космоса 22 декабря будут стоять на страже мира, любви и гармонии. И все, что плохое замышляет человек, он получает назад, только в многократно увеличенном размере, и очень-очень это быстро произойдет. Так что, пожалуйста, осторожнее с мыслями и со словами низких вибраций. Теперь, по-моему, все. Желаем вам успехов в планировании своего будущего, ярких, гармоничных и красивых идей, проектов и планов. Еще раз напомню, что 22 декабря 2023 года выражаем намерение, планируем, мечтаем, записываем. А начнем действовать уже в январе 2024 года, ведь нынче Меркурий ретроградный. Проверили, это действительно работает. Что ж, предупрежден, вооружен. Хорошего вам 22 декабря 2023 года в плане хорошего настроения, позитива. Готовьтесь к этому дню, медитируйте, что нужно делайте, что нужно для вашего хорошего настроения, то и делайте, и осуществляйте вот этот важный день для планирования, для того, чтобы ваши мечты в следующем году обязательно сбылись. Что ж, видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Мы вам желаем успехов в этих делах. І до нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Це відео присвячене дуже важливій даті, гарному, такому яскравому і дуже важливому дню в житті кожної людини. Це день 22 грудня 2023 року. За всі роки, які ми спостерігаємо за цією датою, за Днем зимового сонцестояння, це єдиний такий день за багато років, коли такі енергії гарні і стільки можна дуже гарного зробити. Давайте розглянемо цю справу. Сьогодні тільки 19 грудня, в нас є час підготуватися, зрозуміти, що ми можемо зробити. Отож, розпочнемо. 22 грудня 2023 року – це День зимового сонцестояння. Це практично початок нового сонячного року. Це самий короткий день і сама довга і темна ніч. Після 22 грудня почнеться період, коли сонечко на землі стане все більше і більше, з кожним днем буде все більше. День поступово почне збільшуватися, і почнемо разом з планетою Земля рух до дня весняного рівнодення, до краси весни. І так мені почувається, що з часом ми будемо зустрічати правильно Новий рік саме 22 грудня, тому що кінець грудня – це зовсім інші енергії і зовсім інший час. Але це буде потім. А зараз давайте розберемося з цим прекрасним днем. Цей день, 22 грудня, завжди особливий, а саме День зимового сонцестояння. Планети Сонячної системи і людство на Землі в час зимового сонцестояння проходять гармонізацію з Божественною волею, яка втілена в енергії центрального галактичного Сонця, тобто самого Всевишнього. В цей час іде налаштування нової висхідної епохи світла і зароджується новий духовний світогляд. Після 2012 року кожен день зимового сонцестояння відчувається як особливий день року, після якого всі процеси та події в наступному році все більше і більше прискорюються. Схоже, що 22 грудня 2023 року це прискорення та налаштування Землі на вібрації центрального галактичного Сонця буде йти ще швидше, ніж це було раніше. Про це, до речі, говорять не тільки ми почуваємо, а говорять наші друзі, рідні та близькі. Все дуже швидко прискорене.
Чому? Бо саме день, в який відбувається ця важлива космічна подія, випадає в унікальний час. Завдяки ведичній астрології ми зараз зможемо розглянути енергії Сонця, Місяця, Землі та інших планет, які будуть формувати картину життя людства в наступний 24-й рік і в подальші роки. В першу чергу розглянемо день тижня. Це п'ятниця, за яку несе повну відповідальність Венера. А Венера відповідає за діяльність, пов'язану з красою, відповідає за фізичне самовдосконалення. Це день даріння подарунків та отримання подарунків, день справ для радості і щастя людини. Йдемо далі. 22 грудня 2023 року майже весь світовий день будемо отримувати енергію сузір'я Ашвіні. Це перше сузір'я, яке через планету Місяць буде транслювати у свідомість людей сприятливі, позитивні енергії для будь-яких ініціацій та починань, які пов'язані з вивченням нового, закладкою фундаменту важливих справ та проєктів на майбутнє. Так як це перша накшатра і це день зимового сонцестояння, та це ж гарний час для того, щоб планувати. І планувати серйозно, але не розпочинати різні проєкти. Справи, не тільки проєкти, справи на весь майбутній 24-й рік. І все вийде добре, бо це сузір'я Ашвіні, воно світле, швидке та легке в русі. Ще одна дуже важлива складова частина цього унікального дня – це енергії Карани. Ваніджа в перекладі звучить як корова. Карана – це елемент землі і означає інструмент, дія, справа, вчинок. Так ось Карана Ваніджа несе позитивні, сприятливі енергії для справ, які вимагають великих зусиль і тривалого виконання. І вони пройдуть обов'язково легко та успішно. Куратор енергії Ваніджі, як ви думаєте? Знову ж таки, Венера, а значить можна на цей день планувати всілякі зустрічі, переговори, спілкування з партнерами, з друзями, в колі друзів, в колі сім'ї, по роботі. Дуже багато цікавих справ можна запланувати, але ці справи зв'язані з спілкуванням. До речі, зверніть увагу на такий факт. За день тижня відповідає Венера. І за Карану, тобто куратором Карани Ваніджа, відповідає Венера, вона є куратором. Венера, Шукрачар'я, дозволяє проявитися одній і тій же якості Венери на різних полюсах. От з однієї сторони Венера відповідає за красу, за гармонію, за щастя, радість, насолоду, а з другої сторони за аскетизм. Це йога, це астрологія, це аюрведа, езотерика. Унікальне поєднання творчих позитивних енергій дає повноту, енергію, радість та щастя. Це просто гріх від Бога не скористатися цими унікальними, світлими, творчими енергіями для планування добрих та позитивних справ. Але і це ще не все. Є ще гарні показники на 22 грудня 2023 року. Розглянемо йоги. Енергії, які дозволяють з'єднати частини різних енергій в одне ціле і отримати в результаті суму сприятливих позитивних або суму деструктивних несприятливих енергій. Йоги – це з'єднання, які показують якість відносин з усім, що є у цьому світі. Це дуже важливо, тому що це особливий тип взаємовідносин нашого тіла та розуму. Або ж по-іншому скажемо, це взаємовідносини Сонця та Місяця. О 7 годині ранку 37 хвилин по Києву 22 грудня починається позитивна йога, яка називається Шива. Шива – це божество, яке відповідає за дружбу, за здатність домовитися, за згоду,
за сонячне світло. Ви тільки подивіться, знову збільшення енергії. Шива – це сонячне світло, і 22 грудня – народження нового сонця для нового космічного періоду Землі. Тобто сонечко отримає додаткове світло божественної любові через божество Шиву для нового циклу життя Землі та людства. Чудово! В цей день є ще один важливий позитивний показник – йога-сітха, яка починається о 8 годині 3 хвилини ранку за Києвом. А ця йога дає енергії досконалості, завершеності та процвітання, успіху та виконання чогось, дає аскетичні якості, насолоду плодами поклоніння богам, надздібності як результат містичних практик. І тут же знову позитивні, сприятливі енергії для того, щоб цей день присвятити плануванню майбутнього, чудовим, гарним мріям, які принесуть землі людям і самій людині, яка мріє позитивну, творчу енергію та мир в серці. Втіленню творчих, яскравих ідей, проєктів також будуть допомагати практично всі планети Сонячної системи, які будуть в гармонійних аспектах, як ніколи всі, і будуть дарувати Землі та людям позитивні енергії. Так що ж ми можемо зробити в цей унікальний день 22 грудня 2023 року? Будемо дуже довго ще його згадувати. Будьте уважні, що ми можемо зробити в стані миру, гармонії в серці, в високих вібраціях знаходимося, в вібраціях любові до всього сущого. Будемо планувати, мріяти, висловлювати Всевишньому і всій його команді творців, планет, зірок свій намір з любов'ю творити на мирній землі гарні, корисні справи для щасливого життя. А ще можна займатися посівами насіння, роботою з розсадою, посадити саджанці різних рослин і можна виконувати інші агроприйоми, бо це в західній астрології час продуктивного тільця. А поєднання енергії тільця та сузір'я Ашвіні дозволяє закласти міцний фундамент для багатого врожаю у 2024 року. І в цьому дні є маленька чайна ложечка дьогтю. І це несприятливі енергії Карани Вішті, які починаються тільки після 16 години 13 хвилин вечора. Тому всі важливі справи з висловлюванням наміру, з формуванням плану, ідей, проєктів краще розпочинати за годину до 12 години дня, тобто з 11 години ранку та до 13:30, бо це час самої більшої сили Сонця, а Сонце дуже допомагає у вирішенні різних питань, позитивних питань. У нас з вами є час підготуватися до цього важливого дня в житті кожної людини. Завчасно підготуємо аркуші паперу, можна білого кольору, рожевого або блакитного, ручки декілька штук, щоб записати мрії та плани і покласти аркуші з записаними планами в конверт рожевого або блакитного чи білого кольору. Це кольори Венери. Хотіла про це не говорити, але знаю, що серед підписників та глядачів є різні люди з різним рівнем свідомості. Тому скажу, це день, коли можна планувати різні справи, проекти. І всі вони протягом наступного року будуть здійснюватися. Причому будуть здійснюватися і позитивні, і негативні мрії. Тільки негативні, деструктивні мрії приведуть до самознищення тих, хто погано думає і знаходиться на низьких вібраціях страхів, ненависті, заздрощів. Бо всі сили космосу 22 грудня будуть стояти на варті миру, любові, гармонії. І все погане, що замишляє людина для чогось чи для когось, отримає назад, до себе, у своє поле, причому у багаторазово збільшеному розмірі та дуже швидко. Так що обережніше з думками, словами на низьких вібраціях. Успіхів вам в плануванні
плануванні свого майбутнього, яскравих, гарних, плідних ідей, проєктів та планів. Нагадую ще раз, що плануємо, записуємо. Зараз іде час Меркурія ретроградного, а в січні 24-го року розпочнемо діяти. Просто ми вже декілька разів мали справи з ретроградним Меркурієм і знаємо, що можуть бути деякі проблеми, тому починаємо ми в січні, а 22 грудня плануємо, мріємо, записуємо, а потім будемо діяти. Відео підготували Раїса Гаряченко та Олександр Волік. На все добре вам, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.